Люба, а що це за іграшка? Племінник, Раса. Не вистачає масштабу. О, яка гарна принцеса! Зараз ми її зловимо. О Боже, це дракон! Треба мерщій тікати! Ха-ха-ха, попалася. Будеш сидіти в мене в замку. О Боже, мій принц, принц, врятуй мене, де ти є? Мій принц, мій любий, коханий мій, де ти ходиш, допоможи мені. Що це за звуки? Це моя принцеса, треба мерщій її рятувати. Ей, дракон, поверни мені мою принцесу. Нічого я тобі не поверну. Виходь, будемо боротися. О Боже, мій принц, я вірю в тебе. Давай. Твій меч мене не бере. Щось ти занадто гарячий, а ну охолонь. Рекс, пекс, фекс. О Боже, як холодно, ні. Де мій пральний порошок? Не знаю. Несу. Так, на чому ми тут закінчили? Ага, поїхали. Ага, твої чари на мене більше не діють. Ось і настав твій кінець. Лишилася надія лише на бонусну карту. Магічна карта, де ти? Магічна карта, вперед! О ні, магічна карта! Я злий дракон, а в цій карті занадто багато добра. О, мій принц, ти переміг! Тепер нас ніщо не розлучить! Муа! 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 Став лайк, підписуйся на канал і купуй в Аврорі видно!